Всім привіт! Ви на каналі Hello Helen, і сьогодні в нас буде дещо з перчинкою. Я буду задавати Лені наші питання, які турбують наших підписників. Буду сьогодні за кадром, і все, що ми хотіли почути від Лени, ми почуємо сьогодні. Сідай, дорогенька, зараз будемо питати все і про все. Починаємо! Лена, хто така Елен Мірен? Елен Мірен – вона акторка. Дівчина, яка мріяла стати актрисою, а в 16 років їй сказали, що таланту немає. І вона повірила. Вона візуалізації моєї дитинства. І це тільки в Інстаграмі. Яка ти на роботі поза кадром? Боса до кінця. Віжок прогреса. Вимогливо стерво. Перфекціоністка до тошнотворності. Сфокусована на результаті. Яка ти в сім'ї? Маленьке кошенятко, яке нічого не знає, нічого не вміє. Прибирати нормально не можу, треба прибиральниця. Коси дітям нормально позаплітати не вмію, потрібні бабусі. Сумки нести ніяк, бо мале худе і на підборах. Яка ти для свого чоловіка? Та блондинка, яка взагалі не тямить у техніці. Багато в чому не тямить взагалі. Або тямить, але робить вигляд, що не тямить. Так, ну я ж надіюсь, чоловік не буде дивитися цей випуск, тому трішки тямить, але в більшості випадків то не тямить на самом ділі. І тут дуже важливий момент, можна не розбиратися у чомусь, але бути 100% надійною людиною. Тобто мій чоловік знає, що якщо він на мене в чомусь покладеться, то це буде виконано і це залізобетонно. Це головне, що можна довіряти і можна покластися на чоловіка. Хто в сім'ї головний? Чоловік, звичайно. Я ж вічно нічого не вмію, нічого не знаю. Це вже після другого шлюбу зі своїм чоловіком ти зрозуміла, що головний він, так? Так, це вже, знаєш, ти так копнула вже глибоченько. Але ж дівчата повинні знати базу. Ну окей, в першому шлюбі пустила багато помилок, які призвели до розводу. І вже усвідомивши це все, попрацювавши над собою, то розумієш, що жінка – твоє місце за чоловіком. От не просто так є слово «заміжня», «заміжня», «за мужем». Тобто отак. Це дійсно правда. Що ти порадиш нашим дівчатам, щоб бути щасливою в сім'ї? І знаєте, от дуже багато моментів, коли навіть я, інколи я от грішна, я в цьому зізнаюся, інколи роботу переносю у домашній бит. І цей напряг, його дуже важко зняти, перефокусуватися. Для цього в мене є улюблений парфум, Сістер Сен Максель, нанесла і все. І вже інша людина. Але пораджу, що? Знаєте, не хвоїть своїм чоловікам, що ви можете зняти колесо з машини, демонтувати його і поставити обратно. Або що... замовити квітки, наприклад, Авіаталія. Її чоловік, правда, не знає, що вона може це робити сама. Вона жодного квитка в своїй житті. Ну, давай так. Я би могла теоретично, але я завжди чоловіка питаю про це, тому що, ну, знаю, що він зробить це дуже швидко. А я щось там буду шукати, ті кнопки, що там... Це круто. Це круто. Пораджу бути завжди сильною для себе. Не в сім'ї, повірте. Я вже казала мільйон разів, що два чоловіка на одній кухні не живуть. Бути жіночною, бути жінкою, справжньою жінкою, про яку треба піклуватися. Якщо він каже: «Ой, я там тебе зустріну увечері». А ви ж думаєте: «Хай би сидів, дивився там телевізор, і чим займався, а я сама все вже зроблю», і так далі. Ні, не так має бути. Він має прийти і зустріти тебе. Дуже банально диван підняти, да, пропилисосити під ним. Та що я, не можу той диван зняти, підняти, господи. Ні. І йому буде приємно, що він буде відчувати себе потрібним чоловіком. Чоловіки створені таким чином, що їм постійно треба про когось піклуватися. Якщо це будете не ви, це буде хтось інший. Це буде хтось інший, на жаль. Тож, дівчата, використовуйте мудро свою жіночу енергію. Так случилося, що чоловіки нас обожнюють за нашу жіночу природу. Тож користуйтеся цим по повному. З вами була Лена. Дякую. І з Ксюшею. Дякую, да. Лена. І сьогодні ми зробили розборчик на такі самі важливі питання від вас. Дякую за питання і ми чекаємо на слідуючі. Колокольчик і пишіть наступні питаннячки, які б ви хотіли, щоб ми розбирали. Цьом-цьом. Гарного дня.